LiveCell представляє тариф «Інтернет-жара». 20 гігабайт та 500 хвилин всього за 60 гривень. LiveCell представляє тариф «Інтернет-жара». 20 гігабайт та 500 хвилин всього за 60 гривень. В тарифі «Інтернет-жара» багато мобільного інтернету. Багато мобільного інтернету – багато фану. Але LiveCell нагадує, реальне життя ще крутіше. Відкладіть смартфон, мобільний інтернет нікуди не дінеться, адже ціна тарифу «Інтернет-жара» гарантована до кінця 2020-го. LiveCell – вся справа в мобільному інтернеті. LiveCell знає, що з мобільним інтернетом можливо майже все. І котики, і не зовсім котики, і зовсім не котики. Проте іноді тут трапляється справжня хімія. А хімія в інтернеті часом стає настільки цікавою, що перетворюється на диво. Та ми також знаємо, що справжнє диво – це реальне життя. Знайдіть час та зустріньтеся, а мобільний інтернет нікуди не дінеться. Повірте, ми на цьому собаку з'їли. LiveCell. Знаємо все про мобільний інтернет і про життя, але з другим не точно.